На початку великої агресії кремлівський карлик гучно декларував цілі так званої спецоперації, щось там про денацифікацію та демілітаризацію України. Перший пункт непомітно зник з публічної риторики Кремля. Щодо другого, то цим процесом більше опікується ЗСУ. Нюанс лише у тому, що демілітаризація торкнулася саме росіян. Тепер у Путіна, який постійно наголошує, що все йде за планом, нові цілі та пояснення. Про несподіваний поворот росіян на 12-му місяці Великої війни. А ще про ядерно-гіперзвукові погрози у бік США. Про відхід із Солидару та оборону Бахмуту. І про зухвалу нічну висадку українських спецпризначенців із ГУР на Херсонщині. Хроніка подій 336-го дня великого протистояння з ворогом у матеріалі Олексія Пасака. Що буде далі з Росією після посилення ЗСУ панцерниками від західних союзників і вже озвучених планів на наступну зустріч Рамштайн, де очікується розмова про нові винищувачі? В Офісі президента мають певні прогнози. Радник Михайло Подоляк зауважив, ключовий сценарій – це обов'язкова спроба окупантів незабаром почати наступ. А далі – чималі втрати для ворога в особовому складі, втрати в техніці та втрата сил. Ще кілька суттєвих поразок і російське військо почне розвалюватися. А далі протестний рух усередині Росії, відокремлення певних суб'єктів Тимчасової Федерації та зміна політичного керівництва. Ця перспектива добре зрозуміла і кремлівському карлику, адже за 11 місяців цілі його так званої спецоперації дещо змінилися. Цель, как я уже много раз говорил, прежде всего защита людей и защита самой России. Дивно, можливо, на Росію хтось напав, хоча країна-терористка швидше хоче запевнити світ, що це вона може знову когось безпідставно атакувати. Ворожий фрегат «Адмірал Горшков», озброєний гіперзвуковими ракетами, за твердженням російського міністерства нападу, перебуває нині десь у західній частині Атлантики. Британське видання The Sun водночас заявляє, що корабель прямує у напрямку узбережжя США і перебуває на бойовій дистанції. Корабль в огневой позиции. Цель досягаема. 3, 2, 1. Крышка закрыта. Кремль може і далі надувати щоки і лякати непідтверджено робочою ядерною зброєю, але насправді кришка закривається хіба що для самого агресора. Минулої доби ЗСУ ліквідували ще понад 900 окупантів. Раптове займання сталося ще у 9 російських танків. Знищено ще 23 бойові броньовані машини, 6 артилерійських систем та 2 реактивні системи залпового вогню. Більше не заведуть двигуни ще 23 одиниці автомобільної техніки. Підбито ще 5 безпілотників та 1 ворожий літак. А ЗСУ мають зберігати пильність і зберігати сили. Після тривалих боїв Сили оборони України відійшли від Солидару і закріпилися на підготовлених позиціях. Про це повідомив речник Східного угруповання ЗСУ Сергій Череватий. Наголосив, українські воїни виконали усі поставлені завдання, не дали прорвати лінію фронту і виснажили ворога. Адже переважні втрати росіян у боях за місто можна порівняти з втратами одразу за 2 чеченські кампанії. Чи виникають тепер ризики для сусіднього Бахмуту? В Генштабі відкидають можливість залишити його без оборони. Задача Збройних сил України і, в принципі, зараз всіх сил оборони України зберігати Україну, воювати за українську територію. І це дивно, це наша функція. Дивно, якщо ми звідкись будемо виходити і не намагатися бити за цю територію. Тому Бахмут і стоїть, тому Бахмут – це наша фортеця, тому Бахмут і не падає, тому що Збройні сили України звідти не виходять. Не відійдуть ЗСУ від північних кордонів. Хоча, як щоденно звітує Генштаб, ударних угруповань ворога там не спостерігається. Про ситуацію у Чернігівській області відзвітував командувач оперативного командування «Північ». Ми знаходимося на пункті пропуску Клюси, де наші військовослужбовці разом з підрозділом Державної прикордонної служби виконують завдання по захисту нашої держави. Позад нас кордон
Наші військовослужбовці виконують завдання безпосередньо на кордоні, тримаючи під контролем. Окупанти натомість запевняють, що контролюють тимчасово загарбані території, але насправді виходить геть по-іншому. У ніч проти 24 січня група спецпризначення Головного управління розвідки провела вкрай зухвалу операцію. Попри заміноване та укріплене узбережжя, вночі гурівці на човнах висадилися поблизу Нової Каховки, що на Херсонщині, і з гранатометів знищили російський командний пункт. Ворог сприйняв атаку ледь не як прорив фронту, тому залучив авіацію, власні спецзагони та бронетехніку. В бою росіяни втратили щонайменше 12 загарбників. Ще одного наші розвідники взяли у полон. Олексій Пасак, 5 канал.